Трударям теж стало жити скрутніше. Пошук роботи для тисячі городян перетворився на проблему. Працедавці асортиментом пропозиції не балують, та й претендентів на них підшукують прискіпливо. Секрети рекрутерів дізнавалась Тетяна Орлова. Бути директором хоче кожен другий безробітний вінничанин. Фахівці кажуть, від резюме на керівні посади немає відбою, бо найбільш високооплачувані. Пристойно заробляють також айтішники, в ціні і маркетологи різного профілю. Очень популярны стали профессии, которых мало где учат и выращивают, скажем так, в чистом виде. То есть это такие профессии, где работодатель не может передать свои знания. Да, это технолог, это агроном, это архитектор-строитель. Сучасний роботодавець шукає досвідченого працівника без претензій до умов праці та заробітної плати. Кажуть, немає часу навчати та стажувати. Для роботи потрібні готові спеціалісти з освітою, які вже показують високий результат. Каждый работодатель хочет видеть человека-андроида, да, то есть на ночь его подзарядили, вот, и суток трое-четверо он работает. Претенденти за вимогами роботодавця часто не встигають. Через тривале безробіття втрачають кваліфікацію. Станом на 1 квітня поточного року на обліку в центрі зайнятості перебуває 2453 особи. У Вінниці найбільше безробітних жінок. Роботодавців відлякують потенційні соціальні виплати, наприклад, декретні. Майже половина безробітних – молодь до 35 років. Мінімальний оклад їх не цікавить, а на більший заробіток не вистачає досвіду. Звичайно, що хочуть з досвідом роботи, і цього не можна, тому що тільки випустилися. Більше спеціалізуюся в програмуванні баз даних, тому шукаю більше те, що мені цікаво, те, що мені більше подобається. Але на такі посади більше пропонують чоловікам. Перед тим, як шукати роботу, фахівці радять навести лад на персональних сторінках у соціальних мережах. Компрометуючі фото чи коментарі на співбесіді балів не додадуть. Не завадить і грамотно скласти резюме та мати електронну адресу із серйозним ніком. В этом плане нужно быть тоже немножко скромнее, потому что работодатель, он как разведчик, как шпион. Найголовніше випробування – співбесіда. Варто бути готовим до каверзних запитань стосовно особистого життя, професійних та людських якостей. Перевірять і на стресостійкість. Важливими, кажуть спеціалісти, є не самі відповіді, а реакція людини на ситуацію. Есть у работодателя каких-то 10-20 критериев, на что он обращает внимание. Есть требования обязательные, возможные и желательные. И вот работодатель по каждому вот этому требованию, он начинает соискателя щупать. До яких би хитрощів не вдавався роботодавець, головне у пошуку роботи бути щирим і знати, чого хочеш. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».